Шосткинська громада, як і вся Україна, продовжує жити і навіть намагається розвиватися в умовах війни. За дорученням президента України, першочергова увага приділяється відновленню економіки. Зокрема, ведеться пошук нових ринків збуту, опрацьовуються ефективні алгоритми ведення бізнесу. Починаючи з квітня місяця, підприємства відновлюють свою роботу. На даний час вони займаються пошуком ринків збуту, бо в основному були орієнтовані на великі українські міста. Відділи збуту та маркетингу шукають нових таких, ну, порівняння з минулим, невеликих споживачів, які будуть купувати і замовляти у них продукцію. Не менш важливим завданням місцевої влади залишається створення максимально комфортного середовища для внутрішньо переміщених осіб. Їх у Шостці на початок травня зареєстровано понад 1500. Продовжується облік внутрішньо переміщених осіб. Станом на 1 травня цього року їх у нас 1123 особи. Це нових, які подали пакет документів з 24 лютого, а взагалі у нас 1556 осіб. Також виплачується державні допомоги на комунальні послуги власникам житла внутрішньопереміщених, які у себе отримують внутрішньопереміщених осіб. У нас таких близько 360 чоловік, які подали пакет документів, і десь приблизно на 162 тисячі гривень ми очікуємо надходження державних коштів. Ініціативною групою Шосткинської міської ради розроблений комплекс заходів, спрямованих на допомогу внутрішнім переселенцям. На даний час будемо організовувати відповідних людей, інформувати щодо можливості як відкриття своїх власних справ, самоорганізації населення, так і можливості надання їм земельних ділянок для обробки невеликих. Будуть вони забезпечені посадковим матеріалом. Якщо буде бажання, то будемо продовжувати і надавати ці послуги. В режимі підвищеної готовності працюють медичні заклади громади. Зокрема, в районній лікарні поповнили запаси медикаментів, препаратів крові, витратних матеріалів. Приїжджав майстер, відремонтував нам два апарати гемодіаліза, які в нас вийшли з ладу за час, коли ми були в оточенні. Була певна напруга, зараз всі шість апаратів у нас працюють, всі хворі отримують кількість сеансів, яка їм необхідна, тобто напруга знята. Придбали дощівці, що були, показали слабі місця після зими, придбали трохи матеріалів, то, що знайшли. На цьому тижні починаємо ремонт уже м'якої покрівлі, щоб не гаяти часу, готуватися вже до наступного сезону. Що ж стосується місцевих амбулаторій, то вони надають повний перелік необхідних лікувальних та діагностичних послуг. Відновлені заходи з профілактики коронавірусної хвороби. У нас наявна вакцина Коронавак, і на цьому тижні ми плануємо отримати із міста Сум невелику кількість вакцини Pfizer. Тобто ті, кому необхідно доробити курс вакцинації проти коронавірусної хвороби з метою, можливо, або виїзду, або щоб захистити себе, то до кінця тижня ми вже отримаємо і можна буде підходити і вакцинуватися. Освітній процес у громаді поки що проходить дистанційно. Однак планується відкрити групу для занять з дітьми дошкільного віку. Відвідувати її зможуть в першу чергу діти військовослужбовців. Сім'ї, батьки, яких знаходяться на фронті, ми повинні допомагати всім, чим можна. Треба обійти щось, обійдіть. Треба знайти кошти, знайдемо. Але ці сім'ї заслуговують на особливу увагу. Щоб вони знали, що за спиною наше місто є, що місто підтримує їх, і місто буде допомагати кожному, хто знаходиться на захисті нашої України. Навіть під час війни учні Шосткинської громади продовжують прославляти малу батьківщину перемогами. Вперше в Україні була проведена Олімпіада генів, національний етап. Дуже приємно, що 9 наших учнів стали призерами цієї Олімпіади. А учениця школи номер 1 Дар'я Лобунець стала переможцем і тепер братиме участь у глобал етапі, який проводитиметься у Сполучених Штатах Америки. Активізували свою роботу і заклади культури. Вони працюють як онлайн, так і офлайн.
Всі заходи спрямовані на патріотичне виховання і підняття морального духу дітей. Підвищена увага сьогодні приділяється упорядкуванню територій Шосткінської громади. Триває ремонт дорожнього покриття, який буде здійснюватися як в місті, так і в сільській місцевості. Проведена ліквідація стихійних звалищ та вивезення сміття з кладовищ. Також задіяно до виконання громадських робіт 10 безробітних, які здійснюють очищення вздовж бордюрного каменю від землі та піску. Також розпочато підготовчі роботи по поточному ремонту асфальтного покриття вулиць нашого міста. Важливим завданням сьогодні є економія паливно-мастильних матеріалів, наголосив очільник громади Микола Нога. Він закликав керівників всіх комунальних закладів та установ створити необхідний резерв пального, медикаментів і товарів першої необхідності. Війна абсолютно не завершилась. Війна надзвичайно складна, кривава. Ворог намагається з усіх можливих і неможливих ресурсів втягнути, в тому числі і розширити конфлікт. Не конфлікт, а війну, саму настоящу криваву. І тому наша задача – допомагати всім територіям, які знаходяться в зоні, де йдуть прямо бойові дії. А самим готуватися, резерви палива, хоч палива нема на сьогоднішній день, надзвичайно складно, але частина палива заготовлена, і всі служби повинні мати резервне як харчування, так і палива, так і другі матеріали, медикаменти і все інше для того, щоб місто могло прожити цілий місяць з цими ресурсами. Загалом, якщо говорити про ситуацію, яка на поточний момент склалась у службі зайнятості, то хотілося б сказати, що вона не є такою, яка, скажімо, критично погіршилася. Є дійсно такі зміни в попиті і пропозиції на ринку праці. Ну, якщо в деталях, якщо конкретно, то, скажімо так, візьмемо ситуацію поточного місяця. Скажемо так, що реєстрація людей в службі зайнятості збільшилась з різних причин. Причини звільнення від роботодавця, причини того, що люди виїжджали, повертаються. На жаль, частина підприємств не працює, частина в простої. І людям потрібно заробляти кошти, тому люди звільняються, приходять, хочуть знайти роботу. Ну, скажімо так, в порівнянні з таким же періодом минулого року, скажімо, з квітнем, да, у нас реєстрація збільшилась в два рази десь. Склала близько 4 тисяч осіб протягом місяця. Це не критично, тому що ми намагаємося знайти роботу, працевлаштувати, забезпечити людей. Скажімо так, в квітні місяці близько 1300 осіб ми працевлаштували. При цьому роботодавці нам подали десь таку ж кількість вакансій. Щодо самих роботодавців, щодо співпраці з нами, то чисельність їх не зменшилась, самих роботодавців, але, на жаль, кількість вакансій дещо зменшилась, але теж на це є об'єктивні причини. Працюємо. Щодо виплати допомоги по безробіттю, хочу сказати, що заборгованості немає, виплачена допомога по безробіттю повністю. Дякувати державі, яка надала нам допомогу у розмірі 1 мільярд 300 мільйонів. Тому це дало можливість повністю погасити, вона була дещо до цього. І на даний момент люди отримують допомогу по безробіттю вчасно. Якщо, скажімо так, людина не має можливості працевлаштуватись через відсутність для неї підходящої роботи, але все-таки хоче отримати роботу. Знаєте, не дивлячись на складний період, така можливість є. У нас працює Центр професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості в Сумській області, в Одеській, в Рівненській. Повноцінно працюємо, можемо перенавчити за дуже широким спектром робітничих професій, можемо надати і підвищити кваліфікацію за окремими компетенціями, якщо вони необхідні людині для того, щоб пришвидшити працевлаштування.
Є така зараз форма навчання, як дуальна форма навчання. Якщо є потреба в роботодавця в працівниках, то ми теоретичну частину люди проходять в ЦПТО, ну, в Центрі професійно-технічної освіти, а всю практику уже на тому робочому місці в того роботодавця, на тих же станках, обладнанні, де вони будуть в майбутньому працевлаштовані. Це дуже гарна форма, одразу отримують заробітну плату, проходячи на практиці, і одразу ж отримують робоче місце. Тому така можливість теж є, задовольняємо такі потреби і роботодавців, і людей. Тому служба зайнятості готова, працює, намагається зрозуміти кожного. Знаєте, хочу ще сказати, що якраз у період воєнного стану у нас змінилось законодавство, і ми полегшили навіть реєстрацію людей у службі зайнятості. Яким чином? Тобто зараз є можливість через застосунок Дія подати документи за реєстрацію, якщо людина не може прийти до служби, якщо, скажімо так, служба не може в цей період там працювати в офлайн-режимі, працює дистанційно. У нас є можливість зареєструвати людину в через дистанційно, скажімо так. Для більш детальної інформації сайт Державної служби зайнятості, там повністю є алгоритм реєстрації, в який спосіб і як. Плюс у всіх соцмережах і на сайті є телефони гарячої лінії. Якщо є додаткові запитання, люди не знають, яким чином діяти в тій чи іншій ситуації, для того, щоб отримати консультацію. Звертаються, гаряча лінія працює в нас з 8 ранки до 21 години. Повністю з усіх питань компетенції служби зайнятості ми надаємо роз'яснення для того, щоб бути корисними як роботодавцям, так і нашим клієнтам, безробітним служби зайнятості. Які на сьогоднішній день професії самі востребувані? На даний час найбільш востребовані професії, більше такі робітничі, це швачки, це продавці, це кухарі, це некваліфіковані працівники. Зараз сезон аграрний, тому трактористи-машиністи, електромонтери, електрогазозварники, тобто є потреба. Серед спеціальностей найбільша чисельність зараз і вакансії, і потреба в роботодавцях в бухгалтерах. Головні бухгалтери, інженери, енергетики. Тобто оце найбільша така потреба у цих професіях та спеціальностях у роботодавців. На даний момент і на даний час діють такі соціальні програми для роботодавців в службі зайнятості, як допомога по частковому безробіттю. Тобто, якщо підприємство з незалежних і об'єктивних причин не може функціонувати, але це підприємство виробничої сфери, і якщо вони призупиняють свою діяльність або йдуть у стан простою, то роботодавцям за найманих працівників ми можемо виплачувати допомогу по частковому безробіттю. Така допомога не перевищує 180 календарних днів, і виплачується це 2/3 заробітної плати окладу найманим працівникам. Це одна соціальна програма. Далі діє на поточний момент ще така соціальна програма для роботодавців, як компенсація витрат роботодавцю за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Протягом наступних 2 місяців з моменту працевлаштування сума такої компенсації складає 6500 за одного працевлаштованого внутрішньо переміщену особу. Тобто це ще така соціальна програма. Плюс на даний момент у нас вже місяць, як діє в телеграм-каналі чат-бот «Робота зараз» Державної служби зайнятості. Тобто роботодавці, які не мають можливості, часу, щоб подати заявочку до служби зайнятості на підбір працівників, вони можуть самі розмістити цю вакансію на нашому чат-боті, і ми точно так вже будемо підбирати і працевлаштовувати людей, тому що ми щоденно моніторимо і займаємося аналізом і працевлаштуванням якраз і підбором людей на ті вакансії, які розміщає роботодавець. Це спрощує.
Плюс у нас вона і діяла до цього, така соціальна програма, і продовжує діяти. Це у нас компенсація єдиного соціального внеску роботодавцям за новостворене робоче місце і працевлаштування безробітного на це робоче місце. Тобто, якщо роботодавець створює нове робоче місце, протягом наступних 2 місяців заявляє, він може теж отримувати компенсацію єдиного соціального внеску від служби зайнятості. Ви знаєте, в такий складний час хотілося б від імені служби зайнятості, особисто від директора Сумської обласної служби зайнятості Володимира Ілліча Підлісного, подякувати тим роботодавцям, які підтримали своїх найманих працівників, які не звільнили, які продовжують працювати, тому що, знаєте, це дуже важливо, і це таке невеличкі вклади в нашу спільну перемогу. Тому дякую, шановні роботодавці, за розуміння, за підтримку і за те, що ви є на території Сумщини і працюєте.